Війна продовжує забирати наших героїв. У бою загинув командир військової частини, яка боронить Україну на сході, Олег Дігтярьов. Інформацію нам підтвердило командування об'єднаних сил. За час військової служби кадровий офіцер пройшов усі звання від лейтенанта до полковника. Смерть зустріла героя Дігтярьова в момент, коли він допомагав своїм підлеглим на найнебезпечнішій ділянці фронту. Військовослужбовці називають свого командира людиною з великої літери. Тим, хто за будь-яких обставин вислухає, порадить, допоможе. Олег Валерійович був наставником і другом усього колективу. Своє життя він присвятив підготовці та навчанню професійних військових, які обов'язково помстяться за його смерть. Життєвий шлях Олега Дігтярьова – безцінний внесок в незалежність нашої батьківщини. Щирі співчуття рідним та близьким загиблого – вічна пам'ять герою.